права, але я мушу випрошувати зараз. Театральний олігарх своїх слів, як кожен місяць заробляв 16 000. Я ж тепер хочу міркую, де в житті я нарішив. Там насправді річ на грошах, річ таких маленьких вожах, що сосуть з людини сили, доки вірить. Сосуть з людини сили, доки віриться терпець. Та умов колективних договорів. Друге, забезпечити в повному обсязі виплату заробітної плати працівникам театрів згідно умов чинного законодавства. Наказу Міністерства культури і туризму України від 18 листопада 2005 року номер 745.